Алло, мам, привет. Ты где? Он все еще не уехал? О, все уже, мне кажется, его больше не будет. Люди зустрічаються, закохуються, одружуються, а потім розлучаються. Половина шлюбів, які були укладені українцями, розпадається. Україна посідає перше місце в Європі за кількістю розлучень. Бориспіль – не виключення. Саме тут, у Бориспільському РАКСі, історії кохання починаються і завершуються. Якщо додати реєстрацію і додати рішення суду, то в 2011 році в нас було проведено розірвань, скажімо так, припинено шлюб, розірвано шлюб. Було у 540 чоловік, а в 2010 році 556 чоловік. 540 і 556, то виходить, в цьому році навіть менше. Але порівняні із шлюбами, то ви можете тільки уявити, яке це виходить число. Це більше, ніж половина шлюбів. Холодно, як би не було, як би не було, твоє вікно. Найбільш небезпечний період, коли подружжю, на думку психологів, слід бути обережними – це перші 4 роки. У цей період багатьом молодятам не вдається побудувати щасливу родину. Що руйнує шлюбні стосунки, говорить психолог Леся Шуменко. Більшості молодих подружніх пар, які розлучилися, це неготовність до сімейного життя. Банально, дівчата не хочуть варити борщі, хлопці не вміють закручувати лампочки. Ніч яка місячна, зоряна, ясна, видно хоч голки збирай. У центральній бібліотеці Борисполя пройшов літературно-музичний вечір, присвячений Дню закоханих. Гості читали вірші, слухали пісні, говорили про кохання. Кохання – це коли друг кохають. Перш ніж побудувати міцну родину, ми першою чергою обираємо чоловіка або дружину. Якими вони мають бути, на думку сучасної молоді? Перш за все, це, що він мене розумів, кохав. Ну і забезпечував, мабуть, свою сім'ю. Для мене потрібна там суперкрасуня із Лас-Вегасу там чи ще з Плейбою. Ні, мені потрібна звичайна красива українська саме дівчина. А якщо вона не буде вміти варити борщі, підходить така? Навчу, не переживайте. Ну, Боже, сам буду варити, якщо що. Королеви та принци сьогодні не в моді. Кожна людина шукає собі пару, яка могла би втішити, обігріти, нагодувати та заспокоїти. Був у мене такий випадок, прийшла до мене молода пара, яка дійсно переживала із-за того, що вони, ну, то в них не тримається шлюб. Вони 5 років зустрічалися, але пожили в шлюбі вони всього півроку. От він прийшов, це був чоловік, він, от, знаєте, в голові от таке непорозуміння якесь. Ну чому? Чому? От 5 років ми прожили, в нас не було ні одної сварки, тільки ми одружилися, у нас нетерпимо стало таке життя. А вона сидітиме сумна. Серед загальновідомих причин, чому люди розлучаються, це несумісність характерів, сексуальна незадоволеність, шкідливі звички. Також, на думку психологів, подружжя припускаються таких помилок, про які воліють мовчати. Є такі найпоширеніші помилки, які часто призводять до, ну, такого сумного кінця відносин. З таких найголовніших – це така надто сильна ревнивість. Коли ревнощі на кожному кроці, тоді життя стає нестерпним і людина хоче втікти. Потім це надто сильний контроль. Коли одна з подруж, самих таких, мабуть, найкращих побажань, хочуть контролювати один одного. І коли контроль, де ти є, що ти робиш? Коли контроль на кожному кроці, тоді особистісний простір, особистісна свобода, вона звужується до мінімуму. І ну, нормальна реакція в такому випадку – це є віддалення. Надто сильна критика. Коли людину постійно критикують, вона, ну, теж цього, нам здається, що ми критикуємо для того, щоб людина покращилась, самовдосконалилась, а ну, людина хоче бути там, де її цінує, де її поважають, де вона цінна.
Якщо говорити про цінність подружнього життя, то в Україні розірвати шлюб коштує стільки, скільки 2 кілограми ковбаси. Тобто близько 100 гривень складає державне мито при реєстрації акту розлучення. Для порівняння, у Польщі подружжя ще в 2010 році витрачали на судові послуги близько 300 доларів, що, на думку членів правлячої партії, було занадто мало. І тому в Польщі збільшили ці витрати з надією, що розлучень поменшає. Вам плохо? Нам не плохо. Найменший період шлюбу за останні 2 роки у Борисполі склав рекордні 2 місяці. При цьому розлучаються не лише молоді люди, але й українці середнього віку – від 30 до 40 років, говорить начальник РАЦУ Ніна Хворостянко. Буває дуже якось не по собі, коли це приходять люди, які вже прожили більше 20 років, 30 років, прожили спільним життям. Буває, приходять вони спокійно, по-інтелігентному, скажімо так. А є різні люди. Є з криками, з сварками, з брудними такими. І наш адрес, і адрес дружини. В основному це чоловіки не стримані. Психологи твердять, під час сварок слід говорити пошепки. Такий метод широко практикують у Голлівуді. Тоді вас почують. Окрім цього, слід частіше обійматися і більше часу проводити разом. Взагалі, якщо ви обіймаєтесь не менше, ніж тричі на день, якщо ви говорите, освічуєтесь один одному в коханні, якщо ви двічі на місяць маєте якісь романтичні вечері або якісь прогулянки і як мінімум 2 спільні хобі, то ваш шлюб має дуже великі шанси бути щасливим і довгим. Щасливий шлюб – не випадкове явище. Відводитись сходами набагато легше, ніж прожити життя з однією людиною. За цими дверима живе звичайна бориспільська родина, але ця пара разом більше 25 років. І зараз ми до них завітаємо. Доброго дня! Можна до вас в гості? Так, будь ласка, запитайте. Чоловіка звати Валентин, а дружину – Жанна. 9 лютого вони відсвяткували 27 років подружнього життя. Перше питання до вас дуже романтичне. Як ви познайомилися? Розкажіть, будь ласка. Ми познайомилися дуже несподівано і дуже цікаво. Це відбулося у поїзді Київ-Харків. І зустрічалися дуже недовго. Він мені при першій зустрічі запропонував вийти заміж. Дуже швидко вийшло. Так. Перша зустріч – це коли ви були в поїзді чи потім? Потім. Він мене з поїзда вже на наступного дня прийшов на побачення до мене і провів мене додому і каже, виходь за мене заміж. І ви тут же погодились? Ні, я кажу, мені місяць треба. Подумати? Так. Коли я спитала, чого ти мені пропонуєш заміж одразу, так? А він каже, я хочу про тебе турбуватися. На питання про те, чи виникають в родині конфлікти і як вони вирішуються, подружжя не могли одразу пригадати жодного випадку. Лише згодом дружина сказала. Можуть бути якісь суперечки невеличкі, бо немає ніякої родини, де б не було. Сказати, що у нас все так гладко-гладко, то це буде трошечки неправда. Так? І якщо люди хочуть один одного почути і зрозуміти, вони завжди розберуться і конфлікту не буде. Те, що ми і робимо 27 років з Божою допомогою. Валентин Іванович, а от якщо Жанна Борисівна рано вранці проснулася не в доброму гуморі, як ви, що ви робите? Такого не буває, щоб Жанна Борисівна проснулася не в доброму гуморі. Оскільки ми живемо разом, завжди, коли я їду на роботу, раніше їздив на Київ на роботу, працював в Києві. Вона завжди в 5:00 ранку вставала, готувала мені сніданок. Це з собою? Так, да, з собою все. Прошу відпочинь, полеж, віддихни. Ні. Я повинна зібрати. За що ви найбільше вдячні своїй дружині? Що ви найбільше в ній цінуєте? За ту доброту, яку вона несе людям. За синів.
За все наше спільне життя, за кожну хвилину, проведену разом. Поки тривала розмова, до нашої компанії намагалася приєднатися кішка Мурка. А чай, налитий у чашки, доводилося розігрівати 8 разів. Такою була цікавою розмова про кохання. Взагалі-то, кохання – це коли людина приймає другу людину, такою, як вона є, і любить її за це. Які риси у характері вашого чоловіка ви більше цінуєте? Мені дуже подобається моєму чоловіку те, що він відкритий для мене. Він може вислухати мене. От як мені треба його пораду, я кажу: «Валік, можна я тобі щось розкажу зараз, а ти мені дай пораду, да?» От він мені порадить щось. Мені він подобається, така риса характеру в нього, як любов до всього живого, до природи. Ми взагалі, у нас це спільна риса, ми любимо природу дуже. Ми кожен вихідний, останні 3 роки, ми намагаємося кожну неділю виїхати в ліс. Перший рік, коли у нас не було дитини, ми взагалі не були друг без друга. От навіть іде чоловік у гараж, і я в гараж. Ми миємо мотоцикл. У нас тоді машини не було ще, мотоцикл був. Ми жили у свекрушків нашої, дай Бог їм здоров'я, мама, тата, бабуня були. От, ми в гаражі. Щось ми йдемо десь ремонтувати, чи щось чоловік іде ремонтувати, я з ним. Тобто так, ми їли з одної тарілки. Ну, не знаю, ми постійно були разом. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ваше найбільше досягнення за ці тривалі роки подружнього життя? Наші діти, наші хлопці, досягнення. Ми дуже горді тим, що, можливо, вони сьогодні ще не набрали якихось висот, там, не досягли чогось, але головне досягнення їхнє і наше – те, що це люди. Що це один син і другий – це люди, які не зрадять. Це люди, які несуть світло і добро іншим. Правда? Так. 27 років тому до дня весілля молодому подружжю подарували медаль, а також смолоскип, який наречені бережуть як символ вічної любові. Цього дня ми його запалили. Друзі, нехай вогонь кохання ніколи не згасає у наших серцях. Земля, де так много разлук, сама повенчает нас вдруг за то, что верны мы птицам весны, они зимой нам слышны, любимая. Олександра Шостак, Сергій Кручинін, тема тижня, телеканал «Бориспіль».